другий раз гуде, як вроді дзищить, а другий раз така, як вроді вух, вух, вух. Оце, де ми зараз їдемо, вже починає, ми вже проїхали ямку. Оце тут вся дорога вже покрита. Он валяється від того, від безпілотника, оце ж волокно. А це буквально прилетів вчора. Вчора, так? Он якраз стоїть очевидця, вона ще її трохи і контузила. Да, як летіла, бачила. Це був дрон на ниточці, так? Ну, ззаді була ниточка, да. Угу. І ви постраждали? Ну, трошки є зі слухом проблеми тепер. И вот тут нужно сделать небольшую информационную паузу. Дело в том, что в последнее время российские дроны управляются по вот такому оптоволокну. Оно цепляется с одной стороны на дрон, а с другой стороны на пульт, который этим дроном управляет. Это очередной виток развития беспилотных систем. Дело в том, что обычный беспилотник или дрон можно посадить благодаря рэбу. Дрон с вот таким оптоволокном, с такой вот лесочкой не посадишь. Як далі жити на цьому прикордонні? Чи вбачаєте ви, що можна порозумітися з людьми на тій стороні кордону? Ну, дивіться, якщо ми люди, а не тварі і не звірі, то, в принципі, порозумітися завжди можна. Але я не бачу як. Рана дуже велика. От крило каба. З каба, що прилетів, так? Дивиться мій садочок, тут коло хати, тут відпочиваю. Я думаю, що для цього треба сотні років. Якби мені в ті роки, як стала незалежна Україна, сказали референдум за НАТО, я був би проти. Ну, я кажу, як зараз я руками і ногами за НАТО.